останні події зони антитерористичної операції, напружена ситуація у Горлівці, Торезі, Краматорську, Сніжному лимані, Сніжному, Красний лиман під контролем українських силовиків. Найважче Слов'янську, місто без води і світла. Повернути електропостачання намагаються наші армійці. Остання доба на сході минула відносно спокійно. Бойовики періодично обстрілювали українські блокпости, але відсіч була гідною. Останні події з Донбасу. Напружено, але без складних боїв. Вночі і вранці в зоні антитерористичної операції було відносно спокійно. За ніч декілька наших блокпостів обстрілювали терористи, але вони отримали відсіч. Українські армійці не постраждали, не було поранень і за минулу добу, попри те, що наших хлопців атакував снайпер. Працював снайпер, який вів обстріл, прицільний обстріл позицій українських військовослужбовців. Вогнем у відповіді з озброєння БТР-80, а також БТР-4, вогнева точка була подавлена. Після цього снайпер вже не працював. Також наші блокпости атакували між Красним Лиманом та Слов'янськом. Використовували міномети та гранатомети. Українські вояки не постраждали. Доля 25 дітей-сиріт залишається невідомою. Їх вивезли зі Сніжного зранку на оздоровлення на Дніпропетровщину. Але дорогою машину ДАІ та автобус з вихованцями дитячих будинків зупинили терористи. Згодом дітей повезли в сторону Криму. Вони залишились без документів та допомоги. Мешканці Слов'янська та інших містечок виїздять на Харківщину. Автобуси переповнені, але людей це не лякає. Вони беруть з собою найважливіше – документи домашніх улюбленців та найнеобхідніший одяг. І плачуть, як виживуть ті, які залишилися в зоні терору бойовиків. Без світла і води найважче літнім людям. Виїхати легко, але б'ємося, забиваємося в автобуси. От. Саме страшне, що там старики залишились, їх ніхто не забере. Штани, кроссовки, майки, футболки, таке все. Документи і все. Все, що змогли взяти, то і взяли. Щоб немного і не тяжело. Через зупинку насосної станції каналу «Сіверський Донець – Донбас» страждає не лише Слов'янськ, який зовсім не має води. А інші міста Донеччини незабаром також відчують її нестачу, кажуть комунальники. Енергопостачання Слов'янському району намагаються допомогти налагодити українські армійці. Та поки це зробити надто складно. У самому Донецьку ситуація стабільна, твердять у міськраді. Проте очевидці кажуть про стрілянину в центрі міста. Довкола Донецького аеропорту досі не їздить міський транспорт. Терористи вимагають у чиновників віддати їм зброю часів Другої світової, яка стоїть у місцевому музеї. Мені принесли бумагу з требуванням з того самого передати бойову техніку з музею на нужди ДНР. У Горлівці, Торезі, Краматорську, Сніжному досі складна ситуація. Красний Лиман залишається під контролем наших силовиків. А керівник групи «Інформаційний спротив» повідомив, що в Ростовській області Росії вже готові до відправки в Україну 80 бойовиків. Їх готували спецпризначенці на російській базі, сформовану групу з мешканців Криму. Оксана Худицька, «Факти ICTV».